Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі новини «Файному ранку». За добу в Тернополі народилося 17 дітей. В перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 9 немовлят. З них 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила Іванюк Оксана, медсестра відділення новонароджених. А у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста, народилося 8 дітей. 4 дівчаток і 4 хлопців. Про це повідомила лікар-статист приймального відділення Людмила Колос. За словами медиків, всі дітлахи здорові. Рятувальники повідомляють, що протягом ночі надзвичайних ситуацій не сталося. Окрім події в Хоросткові. О 21:30 вчора хлопець 2001 року народження потрапив в бетонну трубу. Труба довжиною 3 метри, діаметром 5, він впав туди, бо хотів дістати свій мобільний телефон. І сам вибратися не міг. Коли на допомогу прийшли рятувальники, вони з допомогою рятувальної мотузки і пояса витягли хлопця, провели роз'яснювальну роботу. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу 147 викликів швидкої у Тернополі, за 12 годин 63 виклики. По області 419. Найчастіше скаржилися батьки дітей, у яких висока температура, рвота, вірусні інфекції. Дорослих турбувала аритмія. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. Сьогодні в зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. З 9 до 13 години світло вимкнуть за адресами. Вулиця Макаренка, 5, 7, 8, 12, вулиця Лучаківського, 1А, 3А, 3, вулиця Громницького, 9 і вулиця Коперника, 7, 11, 17, 18 та вулиця Руська, 41, 43. Сім маскувальних сіток передали студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету для бійців окремого 131-го розвідувального батальйону. За волонтерською допомогою зі Сходу приїхав боєць-розвідник, тернополянин Ігор Крочик. Це спеціальна перекладина, на якій студенти-історики плетуть сітки. Вона у приміщенні історичного факультету четвертий рік. Соломія Процишин і Тетяна Воляк з одногрупниками за 2 семестри сплели 44 сітки. Це наше постійне робоче місце для плетіння сіток. Потрібно старатися зав'язати кожне перехрестя, ось таке, тому що якщо ні, то воно буде дуже рідке і буде просвітлятися. Студенти виносять 7 завершених маскувальних сіток, щоб передати їх на схід. Цього разу у розвідбатальйон. Хочу подякувати вам за ту допомогу, яку ви надаєте моєму підрозділу, окремому розвідувальному батальйону. Ігор Крочик, боєць 131-го розвідувального батальйону, вдруге приїжджає за волонтерською допомогою. Каже, маскувальні сітки рятують життя його побратимам. Це є дуже важливий елемент у бойовому спорядженні підрозділів, тому що маскувальна сітка дає можливість скрити техніку, спостережні пункти, позиції під ту місцевість, на якій доводиться діяти підрозділом. А оскільки в розвідці основний вид бойового забезпечення – це все-таки спостереження, воно є дуже важливим, то ми використовуємо не тільки для накриття бронетехніки, автомобільної техніки і тому подібне, але й для обладнання спостережних пунктів. Це стандартна маскувальна сітка. 4 на 8, понад 30 метрів квадратних. 20 волонтерів-істориків зробили її за 6 годин. Назар Мельничук і Володимир Анісімов освоїли технологію виготовлення сітки від першого етапу – фарбування тканини до завершального – пакування готового виробу. Ми вже самостійно своїми силами її нарізуємо, ну, потрібні нам смужки, і тоді вплітаємо вже на саму основу. І отак за певний час у нас утворюється така велика сітка. Частина тканини, яку ми вплітаємо, це є заводська. Вона, наскільки я знаю, привозиться з заводу, де виробляють форму для військовослужбовців. А інша частина – це звичайні простирадла старі. Ми їх або з дому приносимо, або навіть бували випадки, коли просто ходили, питалися, в когось є, або самі люди знають, чи приносять сюди. Я вже збився з рахунку, скільки ми плели сіток. Ну, найважче, це найважче, що можна, коли плететься сітка, це є плетення низу, низів і верхів.
Ну, а так посередині це є найлегша робота. Рулон основи, з якої нарізають 15 сіток, коштує 3 тисячі гривень. Її за власний кошт купує викладач історії Володимир Кіцак. Він розповів, що для виготовлення сітки потрібні ще кошти на фарбу. Тканину безкоштовно постачає Заліщицька швейна фабрика. Ми сітки рахуємо по навчальних роках. Починаємо в вересні, закінчуємо. Ну, наразі ще не закінчили, далі плетемо. Ось минулого семестру ми відправили 44 сітки. Цього року поїде 36, це те, що вже сплетено. Ось в сумі це практично 2,5 тисячі квадратних метрів. Ось. Або рахуйте, одна сітка це один накритий БТР. Звичайно, танк більше сіток, якийсь хаммер менше сіток, ось тим не менше. Ось цього року наші сітки йшли в 44-ту бригаду частково, в 80-ту бригаду, в 56-ту окрему бригаду. Ось і тепер 131-й розвідувальний батальйон. На раз, два, три, на три кладемо вперед. І так, раз, два, три. Опа, є. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Завтра до Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункер Муз» організовує фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Ці теми назвуть на початку квесту. Виставку світлин фотографів учасників відкриють того ж дня о 20:00. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалось подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, а саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомість, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен хоче і зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. Триває велопробіг українських велосипедистів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Нагадаю, 8 українських велосипедистів вже подолали 5600 кілометрів. Останнє місто, яке вони відвідали – Вінніпег, де поклали квіти до пам'ятника жертв Голодомору та пам'ятника Тарасові Шевченку. Загалом участь в велопробігу беруть по одному велосипедисту з Тернополя, Херсона і 6 осіб з Києва. Відео з подорожі до Вінніпегу нам надіслав один із учасників велопробігу – тернополянин Сергій Коновал. Погода починає мінятися. Попереду, мабуть, мене чекає дощ. Ну, я так не люблю дощі, що це… Я не можу навіть передати, як я не хочу мокнути зараз. Але їхати потрібно вперед. Зранку було 200 кілометрів, їдеться надзвичайно добре сьогодні, погода сприяє. Але десь за 100 кілометрів до Вінніпегу нас зустріла машина з українцями і нас запросили на авіашоу. Прибули в місто Вінніпег, де будемо ночувати, але лишилося зовсім трошки, щоб доїхати до фінішу нашого, десь кілометрів 14-15. До речі, знаєте, яка друга назва Вінніпегу? Ніколи не повірите, Вінніпухівка. Зараз ми будемо покладати квіти до пам'ятника жертв Голодомору тут, в Вінніпезі, біля ратуші міської. Зазначу, стартували велосипедисти 22 травня в Лос-Анджелесі. Спортсмени планують проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Подорожуючи, вони збирають кошти на допомогу пораненим ветеранам АТО. Завершить велопробіг українці у Вашингтоні 24 серпня, в День Незалежності України. А сьогодні вже відвідають місто Міннеаполіс.
І на завершення випуску прогноз погоди на сьогодні. В Тернополі мінлива хмарність, короткочасні дощі та грози, подекуди град. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня нині 23-28 градусів вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. В мене усе. Вам гарного продовження, файного. А усім світлого, доброго дня. Дякую. І ми також бажаємо вам, незважаючи на погоду, на грози і дощі, аби настрій був завжди як найкращий. Дякую.